Наступаючи всіх роком собаки! Отже, як ви бачите, сьогодні у мене декорація така в ролі Єлинки. Я сиджу на підлозі, буде це таке собі домашнє відео. Воно буде на рахунок мого дня Миколая, точніше моїх подарунків на День Святого Миколая. Ці подарунки вибрані дуже так доцільно. Вони, зразу кажу, вони не дешеві, вони досить дорогі. Навіть для життя в Америці вони дорогі. Я вважаю, що вони дорогі. Але вони так як дорогі, вони достойні. Ну, тобто ці продукти, вони не просто це бренд. Тобто, наприклад, Dior, там Prada, ти платиш величезні суми грошей просто за пару слів. А це насправді речі, які потрібні для шкіри, потрібні для жінок, які дбають за свою шкіру, хочуть зберегти свою молодість. І взагалі, це продукти лікувальні, я б так сказала. Це не щось таке, що ви не носите, аби не носите. Ця річ справді діє. І відповідно та річ, яка діє, в неї коштує відповідні гроші. Отже, тому зразу, хто буде там шукати ці продукти в себе в Україні, будь ласка, цінами не лякайтеся. Бо в мене саму ці ціни лякають, якщо чесно. Але так як це Миколая, це буде Миколая подарунок і Новий рік, то мені чоловік подарував, за що йому дуже сильно вдячний і дуже сильно щиро. Дякую йому за те, що він прислухався і мені подарував такі два чудесні подаруночки. Перш за все, хочу вас поздоровити з наступаючим, я ж вас не поздоровляла. Хочу побажати вам щастя в новому році і здоров'я в новому році. І головне, щоб новий рік для вас був самим-самим незабутнім. І нехай всі невдачі, проблеми, які у вас є, які вас турбують на даний час, нехай вони лишаться в минулому році. І нехай наступний рік він принесе вам набагато більше свіжих, кращих емоцій, позитивних, світлих, білих днів. І нехай в вашому житті завжди панує посмішка. Бо посмішка, мені здається, що це найголовніше. Тому що коли ти йдеш по вулиці і до тебе якісь люди незнайомі посміхаються, це зразу робить твій день якимось приємнішим. Набагато. Отже, це був такий ліричний відступ трошки. І хочу вам показати свої подарунки. Перша річ, це дуже крута штука. Називається Kate Somerville, це фірма. Називається Skin Health Expert. Exfoliate. Постараюся вам близько показати, надіюся, замітно. Я ще назву всіх продуктів напишу під відео. Цього раніше не робила, але треба практикувати, тому що все більше підписників підписуються і хочеться ще більше якось себе покультурніше. Зараз я вам розкрию, покажу, що це за річ. Це такий тюбик, значить, я вам зразу покажу назву. Ось. Це річ, про яку я вам прожужжала всі вуха, хтось за мною слідкує в інстаграмі, той знає. Кожній шкірі людській, хотіла сказати, ну людській, звісно, шкірі, одним словом, кожній шкірі потрібно відшелушування, відлущування, якщо правильніше по-українськи сказати. Відлущування потрібно робити всім, включно і тим дівчаткам, яких шкіра молода, і тим, кому вже за 30. Кому за 30 вже, треба дуже часто робити відлущування шкіри і робити не якимись там скрабіками. Щоб ви розуміли, я вам вже колись в інстаграмі писала пост, статтю. Є два види відлущування шкіри. Одне – це фізичне, це скраби. Скрабове, там, скрабові кісточки абрикосів, там ще якісь кісточки. І є відшелушування хімічне. Хімічне відшелушування, воно саме краще, тому що хімічне воно роз'їдає клітини. Воно роз'їдає клітини верхній шар фіши клітин і дарує вам вашу нову шкіру, тобто свіжішу шкіру. Вона забирає мертвий шар клітин, який так чи інше у вас з'являється він, і дозволяє молодим кліткам бути назовні. Відповідно, якщо молоді клітки назовні, шкіра більше виглядає зволоженішою, молодшою, здоровішою на вигляд, і взагалі ви свіжіше виглядаєте в рази. Ось. Відповідно, той скраб інакший, який робиться механічно цими кісточками всякими, він нічого толком не робить. Він просто вашу шкіру роздразнює. Старі умертвіші клітки він не забирає, він просто їх шурає на одному місці. І від такого скрабу через то і шкіра, вона таким якимось клаптями з'являється. Ось це вам хотіли так сказати. І отже, оцей засіб, який я вам показую, він дуже дорогий. Ну, принаймні, мені він дорогий. Не знаю, там, кому, які там верстви населення вони дивляться. Але ця річ, вона просто бездоганна. Вважайте, бо в мене гучить тут. Тут зібрані всі кислоти природні, які так чи інакше відлущують вашу шкіру. Так і називається exfoliate – відлущування. Тут, по-моєму, є і кислота ананаса, кислота лимонна і різні кислоти, які допомагають. Ця штука просто геніальна.
Ви наносите її собі на лице. Вона такого зеленуватого кольору. Ви вибачайте, тут просто гучик, як завжди, хоче зіграти. Спечатку вона такого зеленуватого кольору. Ви наносите її на зволожене лице. Не на зволожене, на сухе, вибачаюсь, лице. Масируєте шкіру, трете шкіру. Зразу відчуваєте попікання. Зразу шкіра починає червоніти. Лишаєте на пару хвилин, зараз я вам скажу конкретно, лишаєте на 2 хвилини, тобто протягом 30 секунд ви шкіру трете, ніби як перцем, таке відчуття, ніби ви перцем шкіру трете, натираєте цю шкіру, і лишаєте на 2 хвилини, щоб засохла ця вся субстанція. Після того, як вона засохне ця субстанція, ви вмиваєтеся водою, і ваша шкіра просто неймовірна. Забирає жирні шкіри, забирає шелушасті шкіри, забирає сухі шкіри і забирає темність шкіри. Просто крута-крута річ. Забирає всі омертвівші клітини, які тільки є. Дуже крута, дуже класна. І цей пілінг прирівнюється до професійного пілінгу в салоні. Тобто, якщо ви не маєте гроші на салон, якщо ви не маєте часу на салон, купляйте цю штучку і собі її робите. Цією річчю достатньо робити відлущування 2 рази в тиждень. Але це все залежить також від вашого віку. Тобто, якщо ви молоденька дівчинка, 16-річна, яка мене дивиться, відповідно, їй не потрібно настільки часто робити відлущування шкіри. Тобто, відлущування шкіри, воно залежить також від віку. Тобто, якщо дитина молодша, там, 16 років, там, до 20, відповідно, шкіра, вона не встигає настільки швидко старіти. Відповідно, настільки швидко омертвівши шар клітин, він не встигає сформовуватись. Тому можна пілінг робити раз в місяць. Ну, вже після 20 наша шкіра вже трошки старіє, активність її зменшується і треба відлущування робити частіше. Я особисто рекомендую 2 рази в тиждень робити відлущування. Ось. І тоді ваша шкіра справді буде класною, гарною, суперською. Плюс великий. Відлущування також треба робити для того, щоб крем, який ви наносите на обличчя, він подіяв. Щоб ви розуміли, що крем, яким би там він сильний, крутий би не був, він не подіє на всі 100%, якщо у вас є верхній шар клітин омертвівший. Якщо ви не робите хімічне відлущування. Якщо ви не робите відлущування, ви не забираєте мертвий шар клітин. Відповідно, крем, який ви наносите, він не може впітатися по-українськи, всмоктатися в шкіру. Тобто бар'єр є цих мертвих клітинок, які вони не зволожують, і ці мертві клітини, вони не пропускають в себе мікроби, так само вони і не пропускають в себе і поживні речовини. Такі самі, як крем, як зволоження, сирватка, всяке таке. Тому також потрібно робити відлущування. Не тільки, що вашу шкіру освіжити, щоб вона молодше в рази виглядала, чим вона є насправді, а щоб для того, щоб ваші всі компоненти догляду, який ви робите зранку там чи вечір, щоб вони справді діяли, бо інакше вони діяти не будуть. Вони максимум будуть діяти на 20% зі 100, але кому то потрібно? Краще витратитися, купити якусь класну річ, яка відлущує ваші клітини, і разом з тим вашим кремом догляду почне ваша шкіра просто інакше виглядати, зовсім інакше. Отже, це оця річ, яка дуже крута. Не скажу, скільки вона коштує, надіюся, ви знаєте це. Тому що мало ли хто моє відео дивиться зараз, може хтось має зарплату 100 гривень в місяць, і це буде шок, просто коли знає ціни. Ладно. Друга річ, також не менш дешева, дешева в лапках, це вітамінка. Це річ, яка потрібна також кожній шкірі, тому що ця річ, вона висвітлює шкіру. Ця річ, вона дає упружність шкірі. Ця річ, вона робить вашу шкіру насиченою і енергійною. Тобто, грубо кажучи, ви молодше виглядаєте з цією річчю просто на руки. До використання цієї речі в мене була шкіра така. Рябленька, сухенька і темненька. Ну так як в мене, як бачите, веснушки, ви, напевно, зараз не бачите, бо в мене світло лупаш білосніжне. Одним словом, якщо на мене подивитися при денному світлі і вживу, в мене дуже багато веснянок. І вони темніють. І воно виглядає не дуже гарно. Ця річ, вона як висвітлює. Напевно, вже всі здогадалися. Оця ця річ. Просто неймовірна, неймовірна чудо річ. Це називається, зараз вам правильно прочитаю, Drunk Elephant, п'яний слон називається, Seferma Day Serum. Тобто це вітамінка С, сирватка. Але настільки крута сирватка, от тут навіть написано, що тут є L-Lacorbic Acid 15%. Тобто ця річ, от зараз вам постараюсь пояснити на хлопський розум, як я кажу, тільки ближче. Вам покажу ближче цю річ, просто шикарно.
розказую вам. Тобто сироватка – це такий компонент, який доповнює ваш крем. Тобто, наприклад, я собі беру вітамінку С. Це доповнення до крему. Тобто ви, наприклад, там п'єте воду, допустимо, звичайно, зранку, так? Вода – це добре, круто, але якщо воду цю звичайну, яку ви п'єте кожен ранок, долити соку, наприклад, того самого лимонного, вас вже буде краще для вашого організму, тому що там вже в тій простій воді вже є вітамін, який вашій шкірі зробить краще, вашим клітинам зробить краще. Таке саме і з сироваткою. Тому я рекомендую сироватку купляти. Чому я купила саме її? Так тому що вітамін С – це просто як лікарство проти старіння, проти зморшок. Розраховуйте, думайте про це як так. Ось. Але тут прикол полягає. Прикол полягає в тому, що вітамін С, він так просто в шкіру не всвоюється. Що вітамін С, він проник в шкіру і залишився в цій шкірі, що немало важливо. Треба спеціальний провідник. І ось тут в цій штучці, в цьому засобі, якраз є цей провідник. Це служить там олійка спеціальна, яка проводить в шкіру цей вітамін. Якщо не мати провідника, тобто тут, крім цієї олійки, там є ще дуже багато таких провідників. Чесно, я не дуже косметолога, в тому не дуже шарю, але в загальних рисах вам стараюсь пояснити. Тут є також такий провідник, який затримує цю вітамінку вашій шкірі на 72 години. Зараз вам точно скажу. Так, по-моєму, так. Це писало трошки не там. На 72 години затримує. Одним словом, тобто це штука така, що ви наносите на лице, її хватить нанести раз на 2 дні, і вона затримується в вашому лиці. Тобто ця вітамінка, ви вмиваєтесь, вона не вимивається зі шкіри, вона лишається там всередині, і вона вас продовжує лікувати на протязі цього всього часу. Далі цей час зменшується, скажімо так, і ви потім по другому колу наносите. Ця штука крута, тому що, ще раз кажу, висвітлює шкіру, робить її пружньою, еластичною, і ви явно молодше виглядаєте. Я її наношу всюди, тобто на повіки, на губи, на шию обов'язково. Всі засоби наносять на шию також, бо шия – це якби то продовження лице. До речі, шия в першу чергу старіє. Так що треба за нею дуже сильно доглядати також. Отже, наношу її всюди. Ця річ не помішає вам ніде. Навіть якщо ви на руки нанесете, буде просто ідеально. Інша проблема – це ціна її. Ціна також дуже сильно кусається. Але вона того варта. Ви відчуєте зразу після першого разу, як ви будете використовувати цю річ, ви відчуєте, про що я говорю і що я вам хочу тут донести в цьому відео. Зараз вам покажу, як коробочка виглядає сама по собі. Ось так вона виглядає. Ось так. Крутите. Ось, відкривається. Пару помпочок на руку і все. Я не буду зараз помпати на руку, бо вона справді дуже дорога і я дуже сильно ціную. От. Це були всі мої подарунки на Миколая. Так, почекайте, бо я не можу. Це були всі мої подарунки на Миколая. Вони дорогі, дуже дорогі. Для мене так точно. Але вони варті. Я вкотре переконуюся, що, знаєте, краще заплатити дорожче, як я завжди вам це розказую в кожному своєму відео в Інстаграмі, також краще заплатити дорожче, але ти знаєш, що воно діє. І ти бачиш реально на своїй шкірі, що воно діє. Чим купити там 30 баночок дешевшого, і нічого з того не буде. У мене були такі, наприклад, креми зволожуючі, що ти наносиш зволоження, вроді все класно, все нормально, 2 хвилини, а в тебе таке відчуття, в тебе жирний блін, а не лице. Тобто жирнить. Ти стараєшся якось протерти, вже ця вся волога з крему кудись дівається. Тобто нічого не робиться, ти просто йорзаєш кремами по шкірі. Вони не впітуються, вони нічого не роблять, вони просто є на шкірі, як маска. Оце саме оці продукти, вони роблять так, щоб цієї маски не було. Тобто оце відшелушення, воно зробить так, що ваш кремчик любимий, він глибше віде вашу шкіру. Це вітамінка С зробить ваш крем в 3 рази корисніше, чим він є насправді. Отже, висновок цього відео такий, краще потратитися, але зато ви будете мати круту шкіру, чим викинути купу грошей на маленькі купу різних маленьких баночок, які толку з вам вашій шкірі ніякої не дадуть. Все, дякую, що були зі мною, дякую вам за увагу. І, будь ласка, напишіть ваші улюблені засоби в коментарях під цим відео. Все, всім дякую, дякую за увагу, дякую, що були зі мною. І всім папусики, не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Чао!